Побачивши народ, Ісус зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блажені вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блажені тихі, бо вони успадкують землю. Блажені засмучені, бо будуть утішені. Блажені голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блажені ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Слово Господнє! Дорогі сестри і брати, блаженства, про які ми чули, це автопортрет Ісуса. Тобто, це Він, вбогий духом, лагідний, спраглий справедливості, милосердний, чистий серцем, переслідуваний за праведність. Це Ісус. Але Ісус їх сказав не тому, щоб себе описати. Господь їх сказав для нас, щоб в нашому житті вони звершувалися. І коли я приходив до того католицького костелу у Римі, то ставав біля одного з тих стовпів і вдивлявся в це блаженство, постійно розмірковуючи, просячи Бога про настанову і про міць, щоб міг жити цим блаженством цілий наступний місяць. І так приходив наступного місяця і наступного, щоб впроваджувати ці блаженства в наше життя. Якраз ще мало бракує, щоб був рік від початку повномасштабного вторгнення в нашу батьківщину. І яке з цих восьми блаженств вибрати, говорить нам сам Ісус. Це блажені ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні ті, іншими словами, які не вносять поділ, не вносять розкол, а тільки несуть завжди мир. Вони будуть синами і доньками Бога. Про що ми найбільше мріємо сьогодні? Ми найбільше мріємо про мир. Це єврейське слово «шалом», яке означає достаток, процвітання, добробут. Означає бути здоровим, впорядкованим, щасливим. Мир – це натуральне право людини. Але справжнього миру на землі немає і не було. Тому що, крім України, ще є 70 країн у світі, де точиться війна, більша чи менша. І перший, який
впровадив розкол. Це був д'явол. Д'яволо з грецької означає той, хто ділить, той, хто дражнить, той, хто зачіпає, той, хто розколює. І потрібно запитати, чи я є сином і донькою Бога, чи я несу мир, чи я несу розкол, поділ. Адам і Єва в раю були створені Богом, і ззовні не було ніякої в них загрози, і перебували постійно в мирі з Богом і з собою, і з іншими. Але коли в їхнє життя війшов д'явол, сталася перша сварка в раю, перше оскарження. Тому Бог посилає на світ свого сина, і перші слова, якими ангел вітає пастухів, коли народжується Ісус: слава во вишніх Богу, а на землі мир людям Його подобання. Мир, який є від моменту приходу Ісуса. Не який був, чи який буде, який є. Ісус постійно говорив про мир, коли являвся, апостол говорив: мир вам. Я даю мир не такий, який дає світ, даю вам. Ми кожної Євхаристії чуємо найпотужніші слова. Мир Господній нехай буде завжди з вами. Ми маємо бути миротворцями, носіями миру. Ми, які сини і доньки Бога, є покликані для того, щоб скрізь у взаєминах нести мир. Кожен християнин має бути носієм миру. Тому, дорогі сестри і брати, сьогодні, коли всі ми мріємо, щоб настав мир в нашій країні, коли є ці обставини складні, які гальмують мир, тому що війна завжди є проти людства. Війна руйнує усе, що добре, людське, благородне. А керівники деяких держав, які штовхають своїх людей до війни, як бачимо це приклад в Сирії, чи від початку в нашій рідній Україні вже майже рік, це для того, щоб самим утриматись при диктаторській владі. Великі інтереси ховаються за кожним збройним конфліктом. І ті, хто заробляють на війнах, їм байдуже. Вбиті діти, знищені домівки, сльози матерів і дружин, знищені міста і села. Реальним виконавцям актів зла байдуже. І тому небайдужість – це перший крок на дорозі до миру. І тому радію з того, що наша парафія так відгукнулася в Адвенті, ділячись з потребуючими у Херсоні, що сьогодні буде цей благодійний концерт після служби в цьому намірі те, щоб допомогти відновити наш храм. Це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми залишилися всі, щоб ми мали свою участь у мирі, у перемозі миру на нашій землі, в нашій батьківщині. А ця перемога починається з перемоги у своєму серці. Серце має бути епіцентром миру. Серце кожного з нас. Серце наповнене миром Бога, в якому живе Ісус. Серце чисте, очищене від гріхів. Серце, якому постійно живе Бог, тому що ти приймаєш Його у святому причастці, тому що часто приступаєш до сповіді і таким чином
стаєш носієм миру. І тоді в собі постійно маєш цей глибокий внутрішній спокій, мир, який випливає з чистоти серця. Амінь.